Ну що, допаковую я GPS, так як я запланувала собі за сутки його продати. Ну, почти за півтора я їх продала. Осталися в мене два кольори. Два кольори мої, два кольори. Хто вважає, мені пишіть, є темно-рожевий і зелений. Кому відклала, то відклала. Кому вже запакувала, кому ще не допакувала. Дивіться, результат того, що знімаємо відео. Багато хто слідкує за мною. І вважаєте, що там... Я вже пів-п'ятого ранку. Дивіться, знімайте відео, не соромтеся. Які ви не є, дивіться, я ось проснулася і пішла пакувати посилки, тому що коли засинала, я просто вже вибилася з ніг, не могла продовжити день вночі, і я продовжила його, розпочала, верніше, вже з 4 ранку, з 3 почти. Знімайте відео, які б ви не були, ну, причастіше трошки. І знімайте, тому що от зараз я допаковуюся, дивіться, 20 GPS-тесів. Людина побачила моє відео в 4 часа ранку, написала мені, я пакую, я прийняла в неї замовлення, і я пакую її замовлення. Як ви вважаєте, це результат знімання відео? От напишіть просто в коментарях, вважаєте це результатом чи ні? Я вважаю, це результат. До речі, якщо кому цікаво, як правильно знімати відео, які дужні будь фішечки, то є такий блогер Женя Зарсус, відомий блогер, мільйонник, в нього є курс. Я всім просто наполегливо рекомендую купити в нього курс. У мене ви поки це все слухаєте безплатно, ну, понятно, що я фішечки із курсу не виношу. Ну, я за нього заплатила гроші. І, понятно, що ці гроші вже вернулися, тому що результат є. Результат дієвий, курси дієві. Я вам всім рекомендую, хоча б поначалу прослухайте. Мені тільки попався Женя в ленті, і я миттєво за тиждень заробила гроші, купила в нього курс і ще й товар купила. Тобто ви розумієте, який результат був ще до курсу. Всім бажаю успіху, всім натхнення, підписуйтесь на Женю, купуйте в нього курс і буде вам щастя, побачите.